На Жашківщині в останню путь провели свого земляка Товця Олександра Бердеса. 35-річного чоловіка мобілізували наприкінці серпня. Він служив у 30-й механізованій бригаді. Загинув чоловік у лютому, пише газета «По-українськи». Боєць підвозив боєприпаси, їхній екіпаж розстріляли. Черкащанин потрапив у полон, згодом волонтери знайшли його тіло у лісосмузі на Донеччині. І тільки зараз рідні змогли поховати чоловіка за всіма християнськими звичаями.